Як ви відреагували на таку для нас гарну новину, що, бачите, ми тепер і дістали ще до одної портової інфраструктури і знищили два ворожих кораблі? Це насправді очікувано. Згадую, вчора з'явилось повідомлення від Ганни Малер, що Кримського мосту лишилось недовго. Думаю, що неспроста з'явилося повідомлення. Москалі, очевидно, зрозуміли це повідомлення як сигнал до дії. Почали посилювати, очевидно, протиповітряну складову Кримського мосту і отримали там, де у них з'явились прогалини. Тобто це дуже логічно і це тільки початок. Те, що Україна зробує для ударів і по Криму, і по інших окупованих тимчасово територіях України, комбіновані сили і засоби, тобто ракети плюс дрони, де надводні, де, власне, повітряні, це теж зрозуміло, тому що така тактика дозволяє визначити російське ППО, і вже основними силами і засобами вражаються основні військові цілі. От, власне, як відбулося. Тому те, що росіяни кажуть про атаку дрони, атаку ракетами, де повторюю, що це могла бути комбінована атака. І такі атаки, як показує практика попереднього року війни, є дуже ефективна. Особливо, коли Україна накопичує достатньо сили засобів, щоб провести масований удар по російських військових об'єктах. Ще раз наголошу, у росіян великі проблеми з ППО в Криму. Це було зрозуміло, що так буде, тому що ППО – це досить дорога технологія. У них немає зараз сили засобів, щоб закрити всю європейську територію Росії, всі військові об'єкти, які є на європейській території Російської Федерації, до яких ми можемо дістати нашими безпілотними літальними апаратами. Вони змушені посилювати військові аеродроми в Псковській області, Калузькій, Курській, Ростовській, Москві, а в Криму з'являються дірки. Що ж, панове москалі, продовжуйте в тому ж дусі, ми дуже-дуже чекаємо. Коли ви перемістите свій черговий ППО-комплекс десь там за Воронеж, а в Криму чекають ЗСУ, повірте, і будуть тільки радіти такі. Так, кожен із нас очікує на те, що ми зможемо звільнити